Засудити патрульного у Черкасах містянин вирішив позиватися до суду через образу на полісменів. Мовляв, ще в березні правоохоронці зупинили його автівку. За свідченнями патрульних, водій був на підпитку. Тоді свою градусність визнав. Того ще відправили на освідування в наркодиспансер. Опісля відвезли в лікарню, адже обличчя кермувальника було в крові. І доправили до відділу поліції для складання адміністративних матеріалів. Через агресивну поведінку чоловіка патрульні одягли на нього кайдан. Останніми той ще й проїхався по обличчю полісмена. Опісля чого полісмена госпіталізували до лікарні. Нині водій вирішив, що дії правоохоронців були необґрунтованими і поскаржився на них у прокуратуру СБУ. Ті й мають дати оцінку діям поліції.